Всім привіт! Презентую вам лоце Угі жіночі бренду Джети. Вони представлені двох забарвлень, такі чорні та коричневі. Всередині в них хутро, вони дуже тепленькі та зручні і легенькі. Розміру 37-го та 38-го буде дві пари, 39-го та 40-го буде три пари і 41-го розміру у нас буде одна пара в лоті. Загалом буде 11 пар, вартість лоту 4900 гривень, а собівартість однієї пари ух, всього 445 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!